Рекреаційний пункт лісники облаштовують на межі Свалявського та Перечинського районів між населеними пунктами Оленево і Свалявка. Три альтанки, кілька дерев'яних столиків, вогнище, облагороджена криничка, вимощені доріжки, огорожена територія. Стан готовності зони відпочинку – 90%. Залишилося спорудити вбиральню, встановити гойдалку та мангали і зробити інформаційне наповнення стендів. Зроблено з метою для проведення дозвілля наших людей, а також людей, які туристів, які приїжджають через наші угіддя, через наш перевал. Це перша ластівка на Перечинщині, адже такого масштабу рекреаційної зони поки в районі немає. Лише місця для відпочинку, яких біля 30 на території Перечинського лісництва. Це за кошти підприємства Держлісгоспу. Як ми знаємо, ліс – це не лише деревина, ліс – це і туризм, рекреація. Тому ми ставимо для себе перед собою задачу, і керівництво ставить задачу будівництва рекреаційних пунктів по всьому районі. Місць відпочинку по лісфонду Перечинського лісгоспу є багато, але один такий комплекс більший, де би могли відпочивати, там, скажімо, 5-6 сімей з дітьми, практично немає. За тиждень-два роботи планують завершити і відкрити рекреаційний пункт для туристів. Подібні об'єкти облаштують при центральних та бічних дорогах. У перспективі виділять і персонал для обслуговування зон відпочинку, які підвозитимуть дрова для мангалів, прибиратимуть сміття, поточний ремонт. Одним словом, стежитимуть за порядком.